до процесу беатифікації, канонізації Щасного Зигмунта Пелінського. 10 вересня в приміщенні Львівської духовної семінарії у Брюховичах архієпископ М'ячеслав Мокшицький очолив конгрегацію духовенства Львівської архідіоцезії. Конгрегація духовенства відбулася у поєднанні із Днем молоді, який традиційно відбувається щороку у Брюховичах. В рамках своєї зустрічі духовенство пригадало особу святого Зигмунта Щенсного Фалінського, архієпископа, якого життя і служіння припало на час розділів Польщі і окупації країни царської Росії. Окрім душпастерської діяльності, святий Зигмунт Щенсний Фалінський багато зусиль докладав для реформи духовенства, опікувався сиротинцями і лікарнями, для чого заснував орден сестер родини Марії. Останні роки свого життя після репресій з сторони російської влади архієпископ Зигмунт Фалінський провів у Дзвонячці на Тернопільщині.